В останній день місяця, 31 січня, в сесійній залі адмінбудинку було проведено позачергову 51-ту сесію Світловодської міської ради. Ця сесія була досить важлива, адже депутатам необхідно було прийняти бюджет, за яким місто буде жити у 2014 році. Відкрила сесію секретар міської ради Зінаїда Климчук, яка, звертаючись до присутніх, оголосила хвилину мовчання за загиблими в політичних протистояннях. На розгляд сесії було винесено два актуальних для міста питання – міський бюджет на 2014 рік та затвердження економічного і соціального розвитку міста. До депутатів звернувся перший заступник міського голови Юрій Лукинський. Наголосивши на важливості розглядання і прийняття цих питань, закликав активно долучитись до важливої справи. Про цифри розподілу та направлення міського бюджету говорить начальник міськфінуправління Наталя Яременко. Шановні депутати, загальна сума бюджету міста, яка буде отримана в 2014 році, становитиме 187 мільйонів 951,7 тисяч гривень. З них дотації вирівнювання пропонується 65 мільйонів 804,3 тисячі гривень. Субвенція в сумі 72 мільйони 624,5 тисяч гривень. Обсяг доходів загального фонду бюджету визначити у сумі 175 мільйонів 366,1 тисячі гривень. В цілому обсяг наших доходів, враховуючи і загальний фонд, і субвенції, і додаткові дотації на протязі всього 2013 року, якщо зрівнювати ці два показника, наш проект і факт того року, в цілому наша доходна частина на 3 532,6 тисяч більше, ніж ми отримали в попередньому році. Також, згідно рішення Погоджувальної ради, яка відбулася напередодні проведення сесії, депутатам було запропоновано проєкт рішення щодо виділення бюджетних коштів на ремонт міських доріг. Я хочу сказати, що з загального фонду поки що планується 250 тисяч, з бюджету розвитку 397,2 тисячі, з дорожнього фонду, тобто спецфонду, 136,3 тисяч, субвенція з державного бюджету, вона цільова, і спеціального фонду 1,227,7 і разом це становить на сьогодні 2,011,157 гривень. Далі доповідачка наголосила, що наразі значної уваги буде приділено саме жорсткій економії бюджетних витрат. Після чого депутати одноголосно підтримали проєкт рішень і таким чином наше місто отримало важливий документ – бюджет та програму розвитку на 2014 рік. Шановні друзі, депутати міської ради, я хотів би висловити вам слова щирої вдячності за вашу відповідальну позицію, яку ви сьогодні продемонстрували щодо прийняття бюджету, плану соціально-економічного розвитку. За те, що ви стоїте на стражі злагоди, миру в нашій Світловодській громаді. Також я хотів би подякувати за те ж політичним силам. Я впевнений в тому, що це тому, що в нас є те, що в нас всіх об'єднує. Саме це було оприлюднено на круглому столі в День Соборності України. Нас об'єднує те, що ми всі за єдину, незалежну, демократичну та заможну державу. Більше 50 питань порядку денного винесено на чергове засідання виконавчої влади, яке відбулося наприкінці минулого тижня. Одним з перших стала інформація Світловодсько-Онуфріївського районного військового комісара Сергія Балабухи про відбір кандидатів призовного віку до вищих військово-навчальних закладів у 2014 році. Подібне розпорядження управління особового складу Південного оперативного командування дає можливість світловодським юнакам безкоштовно отримувати знання та готуватись до служби у лавах Збройних сил України. Наразі 10 випускників шкіл проходять відповідну перевірку щодо готовності отримання вищої військової освіти та офіцерського звання. Далі, за поданням Наталії Яременко, погоджено питання щодо врегулювання міжбюджетних відносин. Цими коефіцієнтами діляться отраслі, тобто ті, які отраслі формульним підходом є в місті і в Власовці. Це апарат управління,
освіта і культура. Значить, ділиться по формулі з допомогою цих коефіцієнтів. Затем ці формули всі відправляються в департамент фінансів, робиться перевірка. І з допомогою, коли вже повністю підведен ітог, значить, ділиться дотація між містами Власовкою, і цифра, доведена Міністерством фінансів, ділиться на територію міста і Власовка. Все перевіряється. Тобто ми зараз вступили, міст вступили, Власовка, в фазу утверждения бюджета. Хочу в целом сказать, что те цифры, которые нам доведены, они на 9,8 миллиона меньше последнего уточненного бюджета, который уточнялся в течение года, и на 4 миллиона и 4 десятых больше предыдущих цифр Министерства финансов. Пока проект будет, ну я вам отдельно, наверное, буду докладывать сам проект, пока мы будем принимать бюджет в межах цифр, доведенных Министерством финансов, и это в целом на 1,9 миллиона больше, чем мы получили фактически в 2013 году. Одноголосно члени виконкому затвердили перелік закладів культури базової мережі міста. А саме 6 бібліотек, 4 школи естетичного виховання, краєзнавчий музей, міський палац культури. Наступним кроком стане розгляд цього ж питання на черговій сесії міської ради. І саме депутати міської ради будуть вирішувати долю міського парку культури і відпочинку імені Тараса Шевченка, який не війшов до переліку. Цього разу дещо затягнулося в часі вирішення питання щодо затвердження видів суспільно-корисних робіт на території міста для осіб, на яких судом накладено адміністративне стягнення або покарання у вигляді громадських робіт. Тобто 13 міських бюджетних організацій будуть залучати правопорушників на благоустрій та озеленення територій, зон відпочинку, впорядкування пам'ятників, ліквідацію наслідків надзвичайних ситуацій, якщо такі виникають. Поза порядком денним на засіданні затверджено і кошторис на благоустрій тротуарів відремонтованої вулиці Богдана Хмельницького. Тож, в недалекому майбутньому ця вулиця матиме по-справжньому цивілізований вигляд. А управлінням молоді та спорту винесено на розгляд питання про організацію та фінансове забезпечення оздоровлення і відпочинку дітей на 2014 рік. Слід зазначити, що затверджено цифру минулого року, але з подальшим коригуванням. Далі пряма мова Нелі Брусенцевої. Передбачається цим проєктом рішення відпочинок дітей на рівні минулого року 1425 дітей, поки що мова йде про відпочинкові зміни у пришкільних таборах, 1425 дітей, в тому числі 32 дитини пільгових категорій, і на це з міського бюджету передбачається 318 482 гривні. Відпочинкові зміни будуть в 12 таборах, тут є дислокація цих пришкільних таборів. Восьме січня, вівторок. Як бачимо, в місті ситуація щодо несприятливих погодних умов більш ускладнилася. І тому зйомочна група виїхала на дороги міста, аби дізнатись, яким чином ходить громадський транспорт, взагалі як відбувається рух по місту Світловодську. Ну, те, що ми побачили, зараз декілька фрагментів без коментарів, а потім коментар наших представників органів місцевого самоврядування. Третє обізно не підійметься, тут можна. Ситуацію коментує заступник міського голови Олександр Сич. На даний момент в связи с ухудшением погодных условий коммунальное предприятие коммунальных услуг, которое занимается обслуживанием наших уличной сети, переведен в усиленный режим работы. И в данный момент ведется очистка наших подъемов, проезжих частей и проездов по городу. Сложилось на данный момент, именно на сейчас у нас сложилась достаточно сложная обстановка в уровне улицы 3 Объездной, там сейчас обеспечивают проезд транспорта, и параллельно обратно та же самая ситуация в районе Спецстроя, в районе АТБ. Транспорта у нас достаточно много, поэтому это создает некоторые трудности. Но я думаю, в течение нескольких часов эту ситуацию мы исправим, и движение по городу вернется в свое обычное русло.
После очистки всех этих сугробов, те, которые получились на дорогах, будем производить посыпку песчано-соляной смесью для того, чтобы обеспечить уже убрать так называемую скользкость на проезжих частях. В ці хвилини на дорогах міста несуть посилене чергування працівники ДАІ. Тож після розмови з представником влади, творча група нашої телекомпанії, майже в екстремальних умовах, доїхавши до перехрестя вулиць Леніна та Ювілейна, спробувала поспілкуватись з інспектором ДАІ. Ми з розумінням поставились до того, що працівник ДАІ не зміг приділити нам достатньої уваги, адже змушений був пильнувати безпеку руху, розводячи автомобілі. На цей час було перекрито рух транспорту в обидва напрямки від різку вулиці Леніна від Укртелекому до Обеліску. Ні одна не робить, ні одна. Одна виїхала, тільки що посипала підйом і все, і опять поламала. Зараз міняю там на ній якийсь кран і буду опять виїжджати. Втора стоїть, до обіду взагалі ні одна не виїжджала. Далі ми по телефону зв'язалися з директором комбінату комунальних послуг Володимиром Біланом і з'ясували, в наявності підприємства для розчищення доріг від снігу дві транспортні одиниці, одна з яких після нічного чергування вийшла з ладу і потребує ремонту. Адже машинам вже понад 30 років. Зусиллями фахівців комбінату вже на 16 годину 28 січня було відновлено роботу снігозбиральної техніки. Інвестиції є головною рушійною силою розвитку економіки. Ця фраза голови Кіровоградської обласної державної адміністрації Андрія Ніколаєнка окреслює головні завдання обласної адміністрації на 2014 рік. Виконанням інвестиційних проєктів в рамках обласної програми «Центральний регіон 2015» міська влада сприяє реалізації у регіонах першочергових завдань економічної політики держави, які ставить президент України Віктор Янукович. Інвестиційний розвиток території у 2013 році та перспективи вдосконалення інвестиційного клімату і планові завдання на 2014 стали предметом обговорення засідання круглого столу під головуванням першого заступника міського голови Юрія Лукинського. Тільки за 2013 рік в місті реалізовано 4 проекти, які дали можливість збільшити кількість робочих місць та покращити соціальну інфраструктуру Світловодська. Про це інформувала начальник управління економіки міськвиконкому Наталія Гаврилюк. Зокрема, саме у минулому році введено в експлуатацію Світловодський річковий термінал. Реконструйовано завод з переробки соняшника товариством «Гідросент». Також другу чергу Кременчуцької гідроелектростанції. Телекомпанією «Веселка» встановлено аналогове та цифрове телебачення «Інтернет» в кількості 50 одиниць на об'єктах соціального значення. Ну а якщо говорити про перспективи вдосконалення інвестиційного клімату 2014 року, то міська влада ставить завдання на оновлення інвестиційного паспорту міста та продовження виконання проєктів програми «Центральний регіон 2015». Плани ми свої не змінюємо. Ми уточнювали їх і в 2014 році. І я думаю, що протягом 2014 року також будуть продовжуватися саме ті проєкти, які повинні бути введені в експлуатацію. Тобто це, в першу чергу, це завод «Гідросент» чи товариство «Гідросент», який будує комплекс населища Власівка. Це також буде продовжуватися модернізація Кременчуцької ГЕС. На сьогодні ми маємо результат – це освоєння частини території в минулому колишнього радіозаводу. Тобто сьогодні об'єкти нерухомого майна були продані Кременчуцькому механічному заводу. На сьогоднішній день там розпочата реконструкцію цього об'єкту, практично встановлене обладнання, і на сьогоднішній день працює вже 9 осіб, які займаються налагодженням комплексу, установкою обладнання, налагодженням комплексу. І, в принципі, вже, як ми говорили з керівництвом цього підприємства, планують з травня місяця розпочати вже виробничу діяльність. Ми сподіваємося, що це відбудеться. Тобто це додаткові робочі місця, це додаткові надходження до міського бюджету. І якщо будуть пропозиції в частині, давайте скажемо так, того, що до нас
можуть приїздити інвестори і вкладати свої кошти в розвиток промислового потенціалу міста, я думаю, що територія від цього не відмовиться. Одним із завдань представники влади вбачають виготовлення грошової оцінки земель, формування єдиного реєстру вільних земельних ділянок, а також розроблення проєкту встановлення меж між містом Світловодськ та селом Павлівка. Мова йде про 69 гектарів землі, які розміщені в межах міста, а власником є Павлівська сільрада. В планах продовження модернізації виробництва та пошук замовників. На постійному контролі вирішення проблемних питань збанкрутілих підприємств міста, а саме державного підприємства «Світловодський завод-калькулятор». Після закінчення ліквідаційної процедури під час продажу об'єктів нерухомого майна ДП «Світловодський завод-калькулятор» перевага буде надаватись особам, які мають намір використовувати об'єкти нерухомого майна для здійснення виробничої діяльності. ВАТ «Олімп» та ВАТ ЗЧМ також чекають розв'язання ситуації. Міська влада зацікавлена і у розбудові державних підприємств. Приклад – державне підприємство «Інженерний центр твердих сплавів «Світкермет». Наразі державне підприємство включено до переліку підприємств Мінпромполітики, яким запропоновано приватизацію. Вирішується питання на рівні міністерства щодо обов'язкового врахування інтересів міста при здійсненні приватизації інженерного центру. Наступний наш сюжет зацікавить клієнтів служби зайнятості і насамперед керівників підприємств, установ та організацій. Адже мова піде про подання звітності до Державної служби зайнятості про зайнятість та працевлаштування громадян, що мають додаткові гарантії у сприянні працевлаштуванню. До відома керівників підприємств, на яких працюють більше ніж 20 осіб. Я хочу нагадати керівникам цих підприємств, що до 1 лютого 2014 року вони зобов'язані надати до Центру зайнятості звіт про виконання 5% квоти, яку вони розраховують самі з урахуванням уже працюючих на підприємстві осіб квотних категорій. Варто зауважити, що роботодавці несуть відповідальність за невиконання встановленої 5% квоти, а у разі відмови у працевлаштуванні таких осіб в межах відповідної квоти для роботодавців передбачено штрафні санкції. В разі, коли протягом року вони не надавали вакансії або не заповнювали квоти, предусмотрен штраф у двократному розмірі мінімальної заробітної плати, встановлений на момент виявлення порушення. Тобто в разі, коли є такі невиконання квоти, і особи, які направляються центром зайнятості, не приймаються на роботу, предусмотрений цей штраф. Під час спілкування з нашою творчою групою Олександр Сиром'ятно повідомив також про те, що відповідними державними службами перевіряються усі дані, які подаються до Світловодського міськрайонного центру зайнятості. А отже, світловодські роботодавці мають відповідально віднестись до подання таких звітів. Тетяна Головачова, Олександр Вергун, спеціально для ІММ. Складання звітності є джерелом формування реєстру застрахованих осіб. Звітність щодо новостворених робочих місць, отримання страхових свідоцтв, облік єдиного внеску і стала черговими темами семінару, який нещодавно відбувся за сприянням міського управління пенсійного фонду. До участі в заході було запрошено представників різних категорій платників податків, а саме – юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців. Оскільки пенсійний фонд веде реєстр застрахованих осіб, то ми і відповідаємо за коректність вашої поданої звітності згідно тих таблиць, які відповідають паспортним даним застрахованої особи і сумам нарахованої заробітної плати, спеціального стажу і так надалі. І на превеликий жаль, дуже багато в нас проблем, коли людина приходить за призначенням чи за перерахунком пенсії, а паспортні дані не співпадають із тими звітами, як ви звітували про цю людину. На це звертається дуже велика увага.
Також представники пенсійного фонду наголосили на типових помилках, які найчастіше допускаються у звітності. Якщо говорити конкретно, то це прийняття та звільнення працівника, дата початку та закінчення відпустки чи лікарняного, дата створення нових робочих місць та інші. Було заслухано всі пропозиції та запитання. Жоден із присутніх не залишився без уваги і отримав вичерпні відповіді на поставлені запитання. Отже, подібний формат роботи дає можливість кожній стороні узагальнити всі проблемні питання та отримати форми їх розв'язання. Сюжет підготували Валентина Саєнко, Юлія Болоєнка, Олександр Вергун, телерадіокомпанія «Веселка». Трагічним став день 16 грудня для однієї зі світловодських сімей. Під час користування газовою безвитяжною колонкою від отруєння чадним газом померли двоє молодих людей. 16 грудня за адресою 9 січня, будинок 100, стався нещасний випадок, в якому загинули дві молоді особи, 27 та 25 років. Причина нещасного випадку є те, що абонент самовільно встановив бездимохідну газову колонку, користувався нею, втратив свідомість, і що привело до смертельного наслідку. Хотілося б сказати, що даний газовий прилад, він заборонений на експлуатації по всій території України, його заборонено експлуатувати і також встановлювати. Жодні державні будівельні норми не регламентують даний газовий прилад, тому ми на даний час виявляємо і відключаємо дані газові прилади від системи газопостачання. Які причини, що привели до цього, це є при роботі даного газового приладу виділяється чадний газ, і концентрація чадного газу 0,5% в приміщенні, вона призводить до того, що за 20 хвилин людина втрачає свідомість. Якщо концентрація газу 1% в даному приміщенні, то смертельний наслідок іде через 1-2 хвилини перебування в даному приміщенні, людина втрачає свідомість і смертельний наслідок. Враховуючи той факт, що незаконно встановлені та незареєстровані газові прилади неодноразово призводили до отруєнь чадним газом, спеціалісти газової служби переходять від попереджень і роз'яснень до конкретних дій. На даний момент працівниками служби ВДО производиться відключення незареєстрованого обладнання, також на мікрорайоні 9 января. Це дома 9 января 102, 100А, 100. Здесь, по нашим даним, знаходиться около 40 единиц из незарегистрированного оборудования. За два дня было отключено около 18 таких единиц. Но при этом бывают такие проблемы, что некоторые абоненты не допускают к отключению этого оборудования. При этом нам приходится применять крайние меры, а именно это отключение газового стояка. И при этом страдают люди, которых не было выявлено ранее таких нарушений. И они тоже остаются без газа. Работы производятся не только в этом микрорайоне, также работают некоторые слесаря на Власовке, занимаются этими же отключениями, также в районе Приморской. Споживачі мають усвідомлювати ту реальну загрозу, яка очікує на них у разі порушення правил встановлення та експлуатації газових приладів, адже їх безпечність може коштувати їм життя. Звісна річ, комфорт, який надає використання газових колонок, приваблює багатьох, та необхідно пам'ятати, що для встановлення безвитяжних газових водонагрівачів об'єм кухні повинен бути не менше 21 кубічного метра. В іншому випадку доведеться встановлювати так звану турбоколонку, для якої розмір кухні не має значення. Відносини між споживачами та надавачами комунальних послуг передбачають певний механізм, який підкріплюється законодавчими актами. В даному випадку це укладання договорів. І аби з'ясувати порядок цього механізму, ми звернулись до представників енергопостачання. Договори повинні укладати з нами споживачі, які не мають на даний час договорів про електропостачання. Це можуть бути люди, які придбали недавно квартиру, отримали спадок. Інші можуть бути якісь випадки, приписка, виписка і так далі. Якщо у людей є договори, відповідно, до нас звертатися не потрібно. Як з'ясувалось, для споживання електричної енергії закон вимагає укласти договір про користування електричної енергії з енергопостачальником. Можна звернутися за адресою вулиця Паркова, 4, і з собою необхідні наступні документи.
копія паспорта, копія ідентифікаційного коду і документ про право власності на житло. Чому так? Може, у декого із людей виникнуть питання, чому повинні ми надавати такі персональні дані. Закон про захист персональних даних, стаття 11, вона не заперечує про надання наступних документів, які я назвав. Керівник зазнає, що при заключенні договору слід пам'ятати про обов'язки сторін, які регламентуються Законом України про електроенергетику, а саме статтею за номером 26. Даний договір прямо вказує на те, що постачання електроенергії можливо лише за наявності договору. Також фахівці наголошують на індивідуальному підході до кожного споживача. Індивідуально можна звернутися до заступників моїх або ж до мене. І ми вирішимо це питання. Люди можуть приїхати до будинку, квартиру і на місці заключити договор. Це можуть бути люди, які інваліди, хворі, інші якісь випадки. Будь ласка, ми зробимо безслід. І на завершення інформації надаємо телефонний номер електромережі, за яким можна звернутися при наявності запитань щодо укладання договорів 2-13-14. Сюжет підготували Валентина Саєнко, Юлія Булаєнко, Роман Бравічев, телерадіокомпанія «Веселка». За прогнозом українських гідрометеорологів, до кінця тижня на більшій території України очікується зниження температури повітря, ожеледиця та поривчастий вітер. У зв'язку з цим Державна служба України з надзвичайних ситуацій веде постійний моніторинг оперативної ситуації. За погіршенням погоди, як наслідок, зростає загроза порушень роботи транспорту, пошкоджень на системах тепло- і електропостачання. Тож світловодські рятувальники, не зволікаючи, перевірили готовність до дій власної інженерної та спеціальної техніки, а також автомобілів підвищеної прохідності та пунктів обігріву. А щодо взаємодії органів місцевої влади з пунктами обігріву, нашій зйомочній групі коментар надав начальник Світлогоцького МРВУ ДСНС України у Кіровоградській області Ярослав Любецький. Основною задачею мобільного пункту обігріву є те, що в місцях масового перебування людей, якщо людина замерзла, вона може звернутися і зайти в цей мобільний пункт обігріву і просто обігрітися, випити гарячого чаю, з'їсти хліб і кусок сала. Це основна функція. Я хотів би сконцентрувати увагу наших жителів про те, що мобільний пункт обігріву не є якимось гуртожитком для безхатченків. Він не є якоюсь їдальнею, де можна поїсти. Я повторюю, це той об'єкт, який надає нашим громадянам просто період зігрівання за допомогою гарячого чая, куска сала і теплої температури порядка 20-25 градусів. Фахівці звертаються до світловочан з проханням бути обережними в період низької температури, по можливості обмежити рух власним транспортом, а для уникнення обмороження тепло вдягатися і не перебувати на холоді тривалий час. Будьте пильними, потурбуйтесь про власне здоров'я, бережіть себе та своїх близьких. У зв'язку зі зниженням температури повітря та з метою уникнення переохолодження і обмороження дітей, управління освіти Світловодського міськвиконкому рекомендує батькам та жителям міста при виході дітей з дому підбирати для них відповідний теплий одяг. Не залишайте без нагляду дітей дошкільного та молодшого шкільного віку. А також обмежуйте перебування дітей в ці дні на вулицях. Нагадаємо, що заняття в навчальних закладах відновляться вже в понеділок 3 лютого. А 8 лютого діти будуть навчатись за п'ятницю 31 січня. Позитивне відношення до здорового способу життя – одна з основних причин, які юні плавці надають пріоритет у заняттях спорту. В цьому ми змогли переконатись, побувавши на одному з тренувань у спорткомплексі імені Тузовського. Юні світловочани, незважаючи на люті морози, активно навчаються різноманітним стилям плавання.
Мне нравится сюда ходить. Нас тут учат и стрелочку делать, и на спинке плавать, на груди. Мы вот тут учимся плавать. За словами одного з чотирьох тренерів Ірини Мусієнко, ми дізналися, що для початківців у цьому виді спорту використовуються легші навантаження, такі як кроль на животі та на спині. Кожен з тренерів викладачів має по дві групи вихованців. Басейн відвідують діти віком від 6 до 11 років. А для учнів, які відвідують басейн вже не перший рік, проводяться заняття з брасу та батерфляю. Я ходжу на басейн 4 роки. Старий зрослий результат 100 метрів. Підготовлена своїм тренерам Демченко Ніні Петровні, навчила мене плавати. Окрім плавання різноманітними стилями, юні спортсмени використовують й допоміжний інвентар. А після занять дітлахи мають 20 хвилин для вільного плавання. Плавання дуже хорошо впливає на здоров'я. Приходіть до нас плавати, тут дуже хорошо. Ну а що ж до умов перебування дітей в басейні, то температура води завжди на високому рівні, а саме 27-30 градусів тепла. Та й всі інші показники щодо відповідного клімату перебування у басейні знаходяться у нормі. А щодо важливості цього виду спорту, то тут багато переваг. Він позитивно впливає на показники фізичного розвитку людини, а саме ріст, вагу, зміцнення серцево-судинної, нервової і м'язової системи. Також розвиток дихального апарату. Плавання є прекрасним засобом профілактики та виправлення порушень постави та сколіозів у дітей. За даними психологів, ми можемо сміливо стверджувати, що заняття плаванням розвиває такі риси, особливості, як цілеспрямованість, наполегливість, сміливість, рішучість та вміння співпрацювати в колективі. Дорогі батьки, піклуйтеся про здоров'я і формування особистості ваших дітей. Приходіть к нам! Сюжет підготували Валентина Саєнка, Юлія Булаєнка та Роман Бравіча.